Велику партію наркотиків вилучили на українсько-польському кордоні. Через пункт пропуску Рава Руська четверо громадян Молдови намагалися перевезти майже 60 кілограмів гашишу, спресованого у брикети. Всього 143 пачки. Наркотики переправляли з Польщі в Україну у кузові автомобіля, у крилах, підкрильниках і сидіннях авто. Контрабанду виявили під час додаткового огляду. Машину вилучили, а нелегальний вантаж конфіскували.